мене є дві точки. Це бульвар, вулиця Олени Теліги. Зараз я на неї буду повертати. І між Севастопольською площею і індустріальним мостом. Це дві точки, де є реально камери. І зараз по них можна буде побачити, чи дійсно повільніше їдуть люди після того, як ці камери увімкнули. Тому що я їхав за кілька днів до запуску фіксації швидкості, і вже тоді люди повільніше їхали, можливо, думали, що вони вже працюють. А зараз можна відхватити реальний штраф. От зараз я проїду праворуч поворот, і можна побачити, що ось BMW, яка... Audi, яка просто поводиться абсолютно погопницьки. Що ти їздиш як рагуль? Я іноді підсигналюю таким чувакам, тому що незалежно від того, наскільки в тебе дорогий автомобіль, поводитися отак, як цей, це неприпустимо. І нібито понти, і наявність грошей зовсім не виправдовує поведінку. Але, ну, принаймні, він зараз знову заїхав переді мною на смугу для громадського транспорту і не виїжджає праворуч. Це вже добре. Значить, трішечки чогось боїться і стоїть в пробці. Це взагалі-то навіть сенсація, тому що у Києві водії зазвичай у пробках, коли є отакі затори, вони повністю перекривають смугу для громадського транспорту і ніколи не дотримуються правил. Завжди валять по ній, не даючи право тролейбусам, автобусам їхати. Тут прямо зразкова поведінка. Неймовірно. Ось зараз інкасатори їдуть, але в них маячки, їм можна. От я зараз проїжджаю по Теліги і хотів перевірити, наскільки працюють камери спостереження за перевищенням швидкості і наскільки вони дозволяють, власне, унеможливити проїзд. Камера перевиконує свою функцію. Перевиконує свою функцію з тієї точки зору, що ось феноменально ніхто не їде по смузі для громадського транспорту. Для мене це просто шок. Це надзвичайно. Я ніколи не бачив, що без стоячої поліції, без якогось спеціального контролю, тупо ніхто би не їхав по смузі для громадського транспорту. Ну ось тут, де немає камер, вже є поодинокі спроби їхати по смузі для громадського транспорту. Тобто, можна констатувати, що не порушували там, де дійсно були камери. Я зараз, перебуваючи перед Шулявським мостом, можу сміливо констатувати, що на проспекті, на вулиці Олени Теліги, де стоїть камера спостереження за швидкістю, ніхто, поки я їхав, не порушив жодного разу правила проїзду по смугах для громадського транспорту. Зараз на такій же смузі для громадського транспорту, яка ж це тут вулиця? Умовно кажучи, біля Шулявського моста дуже багато машин їдуть і порушують. Зараз тут, за Шулявським мостом, між Шулявським мостом і та індустріальним мостом, по вулиці Вадима Гетьмана, смуга для громадського транспорту забита. Раз, два, три і так далі. Зараз для закріплення експерименту я буду проїжджати по Чоколівському бульвару біля однієї з двох камер
спостереження швидкості, фіксації швидкості дорожнього руху, яка є на моєму маршруті. І буду дивитися, чи їдуть там водії по смузі для громадського транспорту. Ось тут стоять камери, ось в цьому місці. І знову ж таки, я не бачу порушень проїзду по смузі для громадського транспорту. Звісно, тут не така ситуація, як на вулиці Олени Теліги, тому що там був відвертий затор. Тут загалом автомобілі рухаються, тобто в них немає великої необхідності порушувати, бо вони і так нормально повертають. Але посередковано можна принаймні констатувати, що на момент проїзду мого автомобіля жоден автомобіль перед камерою фіксації швидкості повз мене не проїхав. Тобто опосередковано присутність камер щось дає.